Всім привіт! Мене звати Крістіна, і я координатор місті Люблін. І сьогодні ми знімаємо наше наступне інтерв'ю з нашою студенткою, яка вже закінчила навчання на напрямку фінанси і бухгалтерський облік. Привіт! Всім привіт! Діана, розкажи трошки нам про себе. Мене звати Діана. Я закінчила фінансові рахункові, фінанси і банківський облік. Ліцензіат. Наразі позиціоную себе як фотографиня, інфлюенсерка. Ось. Який шлях ти пройшла перед тим, як поступити сюди і розпочати навчання в Польщі? Насправді рішення поступати в Польщу було досить таки спонтанне, тому що на той час я закінчила 11 клас, це була весна, типу часу було не так багато. І просто так сталося, що ми з батьками обговорювали цінність освіт, порівнюючи України там і країн за кордоном. Тож ми вирішили, що краще буде мені поїхати за кордон. Дуже вдячна батькам, що вони підтримали цю ініціативу. Тож якось так і все закрутилося. Тобто ти весною вирішила, що ти хочеш навчатися в Польщі? Так. У тебе було декілька місяців буквально, щоб вивчити мову? Так. Хардкор. Окей, тоді розкажи трошки більше про це, як тобі, от ти вчила мову буквально там пару місяців, як ти тут адаптувалась? Насправді, я думала, ну, здалека, будучи ще в Україні, мені здавалося, що це буде набагато важче. Але якось я себе підготовлювала до того, що тут так все квітково, тут все гарно, типу мене тут зустрінуть, типу завдяки власне тому, що я поступала через компанію, типу мені було, я почувала себе в безпеці. Ось, вчила мову собі на спокійні, типу, тривало це десь 9 місяців, можливо. Ось, типу, я вже коли сюди приїхала, ще доучувала мову. Тому, ну, жодних проблем не було. Я просто сама вчила мову все своє життя, а ще свідомо. Та, тому що я вчилася в школі з нахилом на польську мову. Ну і нас було так, що заняття польською було повного дня з понеділка в п'ятницю, але там іноді та вчительки немає, то що не було таке, типу різні були ситуації. Ось, але так насправді я вивчила мову, коли приїхала сюди. Ну це як і будь-яка мова, тому мені було трошки легше. Хоча я також поступала з нами, що ти робити тут. Тому, ну типу, взагалі така прикольна ситуація, якось то попала. Це не під запис. Я була вписана на нашу стрінку Інверпел, і там була вакансія координатора в Любліні, така, ну, прикольно, окей, було спільно далі. А потім якось так в останній день, коли була історія, там було написано, по-моєму, що останній день спробувати там себе. Я така, попробую, ну і попробувала, і от вона попробувалась на 4 роки вже майже. Розкажи, будь ласка, чому саме фінанси, чому ця професія? Скажу так, що це рішення теж було таке, я скажу, що спонтанне, але тоді я ще не знала, ким я хочу бути, де я, хто я. Я просто вступала в Польщу, я це розуміла, але точних перспектив тоді я ще не розуміла. Я така людина, типу, в мене є творчий нахил, але коли я казала про це батькам, вони такі, ну веш, ну які творчі нахили, це не перспективна робота, ну, не можна. Типу, і вони якось так мене наштовхнули, якось так на такий більш економічний напрямок, який буде актуальний завжди. Ну це факт. Але вони не врахували мої інтереси в цьому, тому... Окей, тобто ти не будеш працювати за професією точно? Не. Ага, скоріш за все, що ні. Як тобі взагалі навчання на цьому напрямку? Було важко, легко? Тобі подобалось, не подобалось? Насправді мені подобалось. У нас в школі навіть оце вподобання до фінансів у мене почалося зі школи. Типу, у нас був факультатив, там якісь там півгодинки, типу гроші, економіка, тра-та-та. Мені це дуже подобалось. Тому тут, типу, мені теж подобалося навчання. Я була в контексті цього навчання постійно. Ось. Були, звичайно, складні предмети, були легкі, але завжди можна домовитися, завжди працюють більше такі людські якості, типу як сміливість, вміння говорити, вміння комунікувати, тому це надважливо. Навіть якщо ти не стільки знаєш предмет, але якщо ти можеш домовитися, можеш якось вирішити це питання, то це тобі прям жирний плюсик. Це, типу, тебе завжди спасе в будь-якій ситуації. Ти нещодавно вже захистила свою дипломну роботу. Розкажи трошки про саму дипломну роботу, яка була тема, як пройшла сама оборона, підготовка. Трошки більше про це.
Третій рік навчання, він, власне, супроводжується семінаріумом підготування праці дипломової. Типу, це предмет, де ви з промоутером обговорюєте всі такі нюанси, він вам розказує там з попередніх років, ділиться досвідом, допомагає і так далі. Написання дипломної роботи – це такий дуже об'ємний, такий масштабний процес. Насправді, це займає десь там близько 3 місяців, 4, і плюс підготовка. Типу, насправді це важко, але це цілком важливо, як показує практика. Що мені там сказати? Як прийшла сама Омран? Промоутер, пані промоутерка, готувала нас, як це повинно було виглядати, але все відбулося не так. Я думала, що це буде геть легко. Зрозуміло, що не в чиїх інтересах нас тут якось обтяжувати цими перездачами і всім іншим. Загалом захист диплому відбувається як в 2 етапи. Спочатку це презентація власної праці. Ти просто розказуєш те, власне, про що ти писала сам. А другий етап – це усний екзамен, на якому ти відповідаєш на питання, які витягуєш з конвертиків. Ось і все. Нам задавали дуже багато питань, власне, на цьому полягала складність екзамену, оборони. Тому що ніхто з нас не був готовий до тих питань. Питання були зовсім такі, що не стосувалися заданих в листочках. Ось, в цьому була важкість. Але все пройшло добре, промотор нам дуже допомагали. Тому було якось так. А скільки захистилось? На 4. А чому брала саме ВСП? Чому саме цей університет? У мене було кілька критерій, по яким я, власне, обирала університети взагалі по всій Польщі. Але чому зупинилися на Рюпіні? Тому що це, по-перше, локалізація, це дуже близько до додому в Україні. По-друге, це ціна. Звичайно, також відігравала роль. Так, дуже важливу роль. Мені було важливо, щоб цей університет не знаходився надто далеко від місця, де я жила на той момент. Тому це теж дуже важливо, я хотіла, щоб він був під рукою буквально. Теж я опиралася на відгуки з Google, чого не рекомендую робити. Але ні, насправді, багато що дало, якесь розуміння, якісь взагалі складові цього університету, це корисні були відгуки. Тобто, на твою думку, відгуки на Google не відповідали дійсності? Це все дуже відносно, суб'єктивно. Так, дуже суб'єктивно, тому що на кожному керунку є свої плюси, свої мінуси, тому тут не вгадаєш ніколи, потрібно самому спробувати насправді. Окей. Чи важко було навчатись? Отак, зараз оцінюючи трьохрічне навчання, я б сказала, що ні. Звісно, є важкі моменти, як і всюди, але загалом ні. Я думаю, що досить лояльні люди, навіть до обцукрайок, до іноземців. Досить лояльні викладачі до іноземців, тому складнощів не було жодних. Окей. Добре. Чи з'явились нові хобі і захоплення? І час будемо розказувати. Добре. Окей. Чи з'явились там нові хобі, які захоплені під час навчання? Чи вже були, може, якісь? Так, безумовно. Після такої фази застою в моєму житті, коли в мене було тільки навчання і написання праці, в мене не було жодних хобі, і, в принципі, я не розуміла, хто я, що я, ким я хочу бути, що хочу робити і так далі. Тому я почала надихатися людьми, які вміють передавати картинку через призму своїх очей, тобто це фотографи. Мені так це сподобалося, я загорілася цим, тому зараз це моє хобі, яке переростає щось дуже серйозне. Окей, супер. Розкажи, будь ласка, які були складнощі під час переїзду, під час життя тут? Насамперед, це такі більш психологічні моменти. По-перше, це сепарація з батьками, з рідною домівкою, з друзями. Це все було безумовно важко, і перший період досить таке психологічно важко було звикнути до геть нового середовища, нова країна, нові люди, на геть все нове. Розкажи більше про практику під час навчання. Весь третій рік супроводжується практикою, котра не стосується університету, тобто це практика поза університетом. Ти повинен сам домовитися про неї, сам відходити і залічити.
Практика насправді це класна річ, тому що, хоч я і виконувала якусь там механічну роботу, ну, яку ніхто до цього виконувати не хотів, але вона мені дала зрозуміти, що це геть не та сфера, в якій я хочу займатися. Це найголовніше, напевно, що дала мені ця практика. А так, то ну, взагалі це крутий досвід. Ну і чисто вписати в CV, це дуже додає тобі плюсів. Чим ти порадила майбутнім студентам, які планують розпочати навчання саме тут у Польщі? По-перше, це вчити мову. Взагалі всі мови. Кожен язик придатний. Вчити мову – це надважливо. Розуміти хоча б якісь ази – це вже дуже добре. А по-друге, це сміливість. Сміливість говорити про себе в першу чергу. Говорити суспільству, що ти існуєш, що ти тут, ти можеш, ти знаєш, ти розумієш. Коли я проходила власну практику, в мене такий інсайт в голові, такий прям сталевий заклався, типу, доки зачинений твій рот, зачинені всі твої можливості, фактично. Тому сміливість – це надважливо. Окей. Шикасно. Друзі, на цьому наше інтерв'ю вже завершилось. Всім дякую за увагу, лайкаємо, коментуємо. Дякую тобі, Діана, за участь. І всім пока-пока. Пока.